Шановні колеги, парламент йде у відпустку, але ми так і не зробили голосування про внесення змін до державного бюджету, тому що уряд не підготував і не вніс в парламент кошти на саме головне – на медицину. Останній час в цій залі розглядали активно питання Центральної виборчої комісії. По суті, хто буде рахувати кількість голосів виборців під час виборів? А ось про життя і здоров'я цих виборців чомусь ніхто не думає. На жаль, інтереси перших осіб нашої держави зводяться лише до того, щоб втриматись при владі. А забезпечити все необхідне для збереження життя і здоров'я тих, хто привів до влади, на жаль, ніхто не думає. Назву вам цифри жахливої смертності в нашій державі. За минулий рік від серцево-судинних захворювань померло 392 тисячі особи. 3,5 тисячі особи загинуло від ДТП. В той же час, за 4 роки, під час АТО, ми втратили 11 тисяч осіб. Тобто, по суті, кожен місяць ми втрачаємо населення держави майже як 3-4 АТО. І це не стає підставою для того, щоб фракції виходили з цієї зали. Або це не стає підставою для того, щоб зараз парламент не йшов у відпустку і не вніс зміни на виділення державного фінансування на питання екстреної медичної допомоги. Уявіть собі, скільки б життів ми б могли б зберегти, якщо б на належному рівні працювала система екстреної медичної допомоги, якщо б своєчасно приїжджала машина екстреної допомоги з медичним обладнанням, з лікарями. Липень місяць – жодної копійки з державного бюджету на службу екстреної медичної допомоги так урядом і не надано. В той же час підготували чергову концепцію обговорення вирішення проблем. Але обговорення не є вирішенням цих проблем. Також вирішили відправити контролюючих, які мають дивитись про роботу фельдшерів, лікарів, водіїв по всій Україні. Замість того, щоб підняти людям заробітну плату, закупити автотранспорт, купити спецодяг, спочатку створіть умови, а потім контролюйте тих медиків, які сьогодні ледь виживають на жебрацьку заробітну плату 3700. Програма лікування за кордоном. Так само, жодної копійки вже немає в державному бюджеті. 50 осіб залишились на черзі. Робіть негайні рішення уряду. Не залишайте людей на смерть. Хочу зазначити про те, що дуже важливо, щоб все ж таки перші особи нашої держави дбали про життя і здоров'я тих, хто вас всіх привів до цієї влади. А екстрена медична допомога може в будь-який момент знадобитись і депутатам, і чиновникам уряду. Дякую за увагу.